Ось це відео на минулому тижні відзняли у Ужгородці. На ньому жителі міста допомагають чоловіку вибратися з ями, в яку той провалився прямо в центрі міста, на площі Петефі. Чоловік упав у відкритий колодязь, який залишили робочі. Чоловіку пощастило, що його помітили. Люди надали йому допомогу, і ця історія закінчилася хеппі-ендом. Та ужгородці розповідають, площу небезпечно ходити і вдень. А як тут можна йти, щоб не дивись підножки? Звісно, смотри, тут можна і ноги ламати, і ламати. Мають люди здесь. Ну що делать? Ну от така от. Ну, йде ремонт. Правда, вже багато років. Цей колодязь після інциденту огородили. Однак на площі і без нього купа відкритих люків. Місцеві кажуть, ремонтні роботи проводять недбало. Та видно, що тут твориться. Та до скільки ще можна то тягнути? Та то не лише, його не оставляють, бачите, не закрити нічого. І так лишать і йдуть собі з роботи. Це неправильно. Комунальники розповідають, що неодноразово писали приписи підряднику про порушення правил безпеки під час ремонтних робіт. І цього разу не обійшлося без штрафу. Неодноразово підряднику було наголошено щодо необхідності дотримання правил техніки безпеки та огородження всіх відкритих отворів, обмеження доступу до них як людей, так і тварин. Але з підрядником не було вжито необхідних заходів, тільки було встановлено бетонні блоки, не було попереджувальної стрічки, не було обмежено доступ до колодязів або піддонами, або якимись щитами. Нагадаємо, площу Шандора Петефі ремонтують з 2017 року. Тут виконали ремонт пішохідної частини, замінили мережі, дорожнє покриття. І все це вартувало бюджету міста 49 мільйонів гривень. Жителі нарікають і на довготривалий ремонт. Довго. Це дуже довго. На таку красоту, де в нас в городі, треба було зробити давно і в першу чергу, тому що все тут просходить. Комунальники кажуть, на все є об'єктивні причини. Неодноразово мінявся проєкт, його вартість, закінчувалися і гроші. У вихідних даних на проєктування та виготовлення проєктно-кошторисної документації не були враховані всі інженерні мережі, всі водопроводи та каналізація під'єднань до житлових будинків. І в ході виконання робіт були виявлені такі водогони, які не були нанесені на картографічний матеріал. Цього року дороговартісний та тривалий ремонт обіцяють нарешті завершити. Власне, саме тут вже встановили і новорічну ялинку.